Успішна реформа суспільного мовлення можлива тільки, якщо органи керування будуть незалежними. Зміни нині обговорювали на міжнародній конференції в Києві. Про незалежне мовлення в своїх країнах, як його будували, розповіли посли Естонії, Фінляндії, Німеччини, Сполучених Штатів. А ще пояснили, чому суспільний мовник такий нині важливий для України. Суспільний мовник, як усі тут зазначили, важливий не лише для України, він важливий для будь-якої демократії, для будь-яких людей. Доступ до незалежної інформації є головним для демократичної країни, особливо для України.